31 липня 1837 року розпочалось будівництво головного корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Автором проєкту став відомий архітектор італійського походження Вікентій Беретті. Будівля була зведена у стилі класицизм. Її головна особливість – яскравий червоний колір фасаду. Чому був обраний саме червоний, достеменно невідомо. Існує безліч версій. Одна з них зводиться до того, що корпус мав бути коричневим. Але фарбу змішали неправильно, тому будівля і почервоніла. За свою історію навчальний заклад неодноразово зачинявся, а також змінював назву. Зараз Київський університет носить ім'я відомого українського поета Тараса Шевченка і є одним із найкращих вишів України. У різний час тут навчалися історик Михайло Грушевський, письменник Володимир Винниченко, політик В'ячеслав Чорновіл. Одній із найвідоміших письменниць у світі Джоан Роулінг сьогодні 58. Передусім уродженка англійського міста Єйт, відома як авторка серії романів про Гаррі Поттера. Історію про юного чарівника Роулінг вигадала у потягу. Щоправда, у видавництві першої книжки «Гаррі Поттер і філософський камінь» письменниці відмовили більш як 10 агентств. А коли роман таки вийшов, популярність була шалена. Згодом авторка написала продовження, ще кілька книжок. Історію про юного мага успішно екранізували. «Гаррі Поттер» – це третя за касовими зборами серія фільмів. А Роулінг – одна з найбагатших і найвпливовіших жінок Великої Британії. Письменниця підтримує Україну у боротьбі з російською агресією. Її фонд спрямував на допомогу українським дітям майже 1 мільйон фунтів стерлінгів. 31 липня 1991 року був укладений договір про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь між СРСР і США. Свої підписи у Москві під документом поставили тодішні американські та радянські лідери Джордж Буш і Михайло Горбачов. Договір встановлював рівні для сторін ліміти кількості боєзарядів та засобів їхньої доставки, а також ліміти на вагу балістичних ракет. Це була перша така угода між СРСР і США. Після 1991-го документ неодноразово перепідписували, доповнювали і подовжували. А у лютому 2023-го російський диктатор Путін заявив, що РФ призупиняє участь в угоді про стратегічні та наступальні озброєння. Це стало одним із чергових свідчень агресивної поведінки Росії і загрози для глобальної стабільності. А яким буде 31 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.